Я прибув сюди з метою просунутися вперед у вирішенні цих двосторонніх питань. Пане президент, пан президент сказав, що ми провели конструктивні перемовини. Ми намагаємося закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутнє. Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами. Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно